У Хмельницькому ліцеї номер 17 із початку навчального року працює 3 групи продовженого дня, які фінансуються з міського бюджету. Одну з таких відвідує другокласниця Єва. Її мама розповідає, на післяурочні заняття дівчинка ходить 2-й рік поспіль. Безкоштовно, чим дуже задоволена. Завжди забираємо повне виконане завдання. Вдома ми вже нічого не робимо, крім англійської мови, тому що англійська мова в них тричі на тиждень. Ну і вдома ми вже цим займаємось. Якщо у групі, де навчається Єва, лише її однолітки, то у цій діти 4 вікових категорій. Усього 34 учні. Це єдина безкоштовна група продовженого дня, яка працює у 17-му ліцеї до 6-ї вечора. О пів на другу ми йдемо обідати, потім у нас прогулянка за режимом. Після прогулянки ми повертаємося до класу і займаємося виконанням домашнього завдання, проводимо різні виховні заходи, ігри і самостійна діяльність учнів. У нас платна група перших класів, 30 дітей на групі. Ми з ними займаємося, ходимо гуляти, обідаємо і працюємо, закріплюємо те, що вивчали на уроках. Якщо є час, ми з ними граємося в ігри. А так працює вже платна група продовженого дня. Щоправда, такі заняття називають додатковими освітніми послугами. Батькам вони обходяться у 370 гривень щомісяця за одну дитину. Та попри гроші, такі групи популярніші за безкоштовні, каже директор Вадим Пірох. Це групи, в яких зібрані учні одного року, і їхні програми дають можливість реалізувати якнайкраще саме ту програму, яка йде під час навчання у школі, дати можливість не тільки якісно виконати там домашнє завдання, але за рахунок вправ, інтерактивних методів, ігрових методик, розвивати подальше ці здібності. Доки діти розвивають здібності, школа отримує прибуток – кількадесят тисяч щомісяця. Ці гроші, за словами директора, йдуть на заробітну плату, комунальні послуги, оновлення матеріально-технічної бази закладу, як і гроші міського бюджету, які надходять за функціонування безкоштовних груп продовженого дня. Утримання 80 таких класів обходиться місту у 600 тисяч гривень щомісяця. І ці витрати можуть зрости, якщо батьки учнів звернуться до дирекції шкіл із заявою про формування додаткових безкоштовних для них груп продовженого дня. Поки що назбиралося заяв на 30 таких класів, каже директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв. Чи буде більше, не впевнений, бо каже, батьки часто відмовляються від такої безкоштовної освіти. Положення про ГПД передбачає те, що в групі продовженого дня можуть бути діти різних вікових категорій, але не більше як 4 різних вікових категорій. І так там можуть бути діти 1, 2, 3, 4 класів. Коли батьки про це довідуються, вони відмовляються від групи продовженого дня, оскільки розуміють, що з дітьми буде працювати не їхній педагог, і це будуть діти різних вікових категорій. Та запевняє, готові відкрити групи продовженого дня, якщо буде потреба. Заяви від батьків школи прийматимуть до кінця грудня, після чого сформують класи, визначаться з вартістю навчання та закладуть необхідну суму грошей у новий бюджет міста.